Кілька днів тому почалось поширення новини про знайдений труп інфікованого африканською чумою поросяти в річці на Сумщині. Місце знахідки зараз ізольоване та знаходиться на карантині. Утім, тісне сусідство нашої області з Сумською може налякати. Що таке африканська чума свиней і чи варто бити на сполох жителям Чернігівської області? Африканська чума свиней – гостра інфекційна заразна хвороба. Збудником її є вірус. Слід зазначити, що даним захворюванням хворіють тільки виключно дикі і свійські тварини. Хочу акцентувати увагу, що для людей це захворювання не несе ніякої загрози, лише, можна сказати, економічні збитки, якщо в разі виникнення господарі понесуть по результатах ліквідації цього захворювання. Передається воно через предмети обіходу, корма, транспорт, пасовище. Теоретично може переноситись птахами, іншими тваринами, але це теоретично. Аналізуючи шляхи можливої передачі захворювання, можна дійти висновку, що насправді, звідки прийде біда, передбачити неможливо. Тому таке тісне сусідство з інфікованою областю не може не лякати. Враховуючи географічне розположення і те, що я знаю, що там місце, де виявлено це захворювання, воно недалеко знаходиться від меж Чернігівської області, тому ми повинні за цим слідкувати, контролювати і робити все, щоб унеможливити попадання з території заразної на територію нашу. Утім, станом на зараз ситуація в нашій області контрольована. Вживають усіх потрібних заходів із запобігання виникненню випадків зараження. Слід відмітити, що станом на 1.07, ну і на сьогодні, епізотична епідеміологічна ситуація в Чернігівській області, вона стабільна, вона абсолютно контрольована. Нами проводяться відповідні заходи щодо попередження виникнення не тільки африканської чуми свиней, а інших заразних захворювань. Панікувати жодних підстав немає. Утім, водночас не варто забувати про санітарні норми і уважно стежити за станом тварин.